Зазначу, минулої ночі Сумська та Харківська області побили рекорд температур, принаймні за цю зиму. Місцями у нас було до 26 градусів морозу, в день до мінус 20. В області від переохолодження загинуло 5 людей. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Загалом від холоду зазнали травм 55 осіб. Лише за останній тиждень у Сумах до лікарень потрапило 10 таких пацієнтів. Із них 7 із обмороженнями. Зазначу, для попереджень подібних випадків в області розгорнуті близько 800 пунктів обігріву. Там можна отримати допомогу у разі переохолодження та випити чашку чаю. У Сумах теплим прихистком за останній тиждень скористалася 41 людина.